Мої вітання усім, хто цій порі разом із нами. На календарі 4 травня, понеділок. У студії працює Світлана Бабуська. Вже за мить пропоную дізнатися про головні події цього дня. Не пропустіть. Послаблення карантину, передчасні рішення, день прикордонника, святкування в ізоляції, дистанційне навчання, уроки онлайн. Тимошенко стала доларовою мільйонеркою. У публікаціях ЗМІ йдеться, що, цитую, Тимошенко задекларувала, що 24 квітня 2020 року вона отримала еквівалент 148 мільйонів 345 тисяч 441 гривню від компанії Reid Collins CAI LLP. Видом доходу вказано компенсацію шкоди, заподіяної політичними репресіями 2011-2014 років, яка отримана в США на стадії досудового врегулювання. Журналісти додають, їм не вдалося знайти жодної публічної інформації про того, хто компенсував гроші Тимошенко. У квітні 60 депутатів пропустили більше 30% голосувань у парламенті. Відповідно до ухвалених у жовтні 2019 року парламентом змін до законодавства, тепер відвідуваність народними депутатами пленарних засідань вимірюється участю їх у голосуваннях. Тобто, якщо депутат не голосує, то він не присутній на засіданнях. Обранцям, які пропустили більше 30% голосувань, не відшкодовуються витрати, пов'язані з виконанням ними депутатських повноважень за відповідний календарний місяць. Таке рішення по депутатах мають прийняти у Комітеті з питань регламенту депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України. Серед закарпатських народних депутатів у списку прізвище Віктора Балоги, який пропустив усі голосування за квітень. 100% голосувань пропустили 16 депутатів. Зокрема, Андрій Кожем'якін, Андрій Холодов, Анжеліка Лабунська, Вадим Новинський, Вадим Столар, Валерій Дубіль, Віктор Балога, Віталій Данілов, Григорій Немиря, Мустафа Джемілєв, Олег Макаров, Олександра Устінова, Олесь Довгий, Сергій Власенко, Сергій Рудик, Сергій Тарута. Загалом 60 депутатів Верховної Ради прогуляли у квітні більше 30% голосувань, тож за законом зарплату за місяць їм не видаватимуть. Держсекретар США Майк Помпео заявив, Китай зробив усе, аби світ вчасно не дізнався про вірус. В інтерв'ю на каналі ABC Помпео сказав, що комуністична партія Китаю провела класичну кампанію з дезінформації, придушивши голоси медпрацівників та відсторонивши журналістів для того, щоб обмежити розповсюдження інформації про коронавірус. Він додав, що ці дії створили величезну загрозу та зашкодили сотням тисяч людей у всьому світі. Він додав, що уряд США має намір притягнути до відповідальності всіх причетних до цієї справи. Крім того, держсекретар США заявив, що є багато доказів, що вірус походить із лабораторії в Ухані. Ще одна смерть на Закарпатті. Людина, яка померла з інфекцією COVID-19, родом із Рахівщини. Це вже 10-та людина на Закарпатті, яка померла через ускладнення, яке спричинив коронавірус. Як повідомляє ЮА Закарпаття, з посиланням на начальницю Департаменту охорони здоров'я ОДА Єлизавету Біров, померла людина пенсійного віку із Рахівського району. Її лікували в обласній клінічній лікарні імені Новака. Згодом у групі «Центр протидії коронавірусу Закарпаття», що у Фейсбук додали, померлий був лікарем із СМТ «Солотвино». В центрі легеневих хвороб в Ужгороді померла 60-річна жінка із діагностованим COVID-19. Лікували її у спеціальному відділенні, яке під це підлаштовано. Вона потрапила до лікарні у п'ятницю після обіду і у суботу зранку її вже підключили до апарату штучної вентиляції легень. На Закарпатті за добу зафіксували 23 нові випадки COVID-19. В Ужгороді – 9, на Ужгородщині – 1 випадок. По 5 у Мукачеві та Мукачевському районі. Також по одному випадку у Виноградівському, Єршавському та Рахівському районах. Серед усіх – 9 медичних працівників. Незважаючи на те, що загальнодержавне послаблення карантину має розпочатися з 11 травня, міська влада Мукачева дозволила відкрити парки та торгові центри вже з цього понеділка. Проте, як ставляться до такого рішення краяни та якими можуть бути наслідки, дізнавалася Ірина Марків. Чимало регіональних та центральних ЗМІ вже говорять про послаблення карантину у Мукачеві, що передбачає відкриття парків та торгових центрів. Але ж саме ці локації є місцями найбільшого скупчення людей.
Що про це думають місцеві? Зараз поцікавимось. Я за. Чому? Тому що ви занадто довго. Думаю, що достатньо вже. Якщо дотримуватися далі обережно, носити маски чи дотримуватися дистанції, цього буде достатньо. Не обов'язково це продовжувати. Думаю, що вже, якщо звернути увагу на Європу, як там також відбувається, ситуація гірша, але потихеньку, понаростаючи йде вже з послаблення карантину, тому я думаю, що ми так само можемо потихеньку послаблювати. Ну і прекрасно. Ви знаєте, ми вже всі змучилися від того всього. Давайте вже вертаємося до нормального ритму життя і беремося до роботи. От і все. Прийшло півтора місяці чи більше. Я думаю, що треба робити послаблення. Поступово, поетапно. На рівні і держави, і на рівні місця, щоб це відображалося на свідомості громадян. Звісно, що за. Ну, за, потихонечку треба якось приспособлюватися. У нинішній час, поки ми ще немає транспорту, там все одно з дітками десь треба гуляти. З дітками окремо. Ну, я не думаю, що там вже буде аж таке скоплення людей. Потихеньку треба щось робити. Знаю багато сімей молодих, які, маючи двох маленьких дітей, живуть на квартирі, не отримують зовсім ні копійки допомоги. Мають кредити на битову техніку. Їм кредит не скастили, щоб переклали. І вони нічим не мають кормити дітей. Ну, я думаю, що трошечки ранувато буде. Бо багато ще кожен день бачимо, 400-500 було позавчора. Ще би треба трошки почекати. Така моя думка. Згідно з протоколом комісії ТЕП та НС номер 14 Мукачівської міської ради від 30.04.2020 року, з 4 травня на території Мукачівської міської ОТГ можуть працювати торгові центри та будуть відкриті парки і сквери. Попри те, що загальнодержавне послаблення карантину в Україні має розпочатися лише з 11 травня. Сьогодні на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що рішення про послаблення карантину приймають виключно на рівні держави після загальних зборів МОЗ із епідеміологами, вірусологами та іншими кваліфікованими фахівцями. Згідно закону про інфекційні хвороби, чітко визначено, що введення карантину на території країни – це прерогатива виключно Кабінету міністрів. Тому це, з юридичної точки зору, як мінімум порушення закону, бо в органах місцевого самоврядування не існує таких повноважень. Ми поспілкувалися із лікарем-інфекціоністом для того, аби з'ясувати, якими можуть бути наслідки передчасного послаблення карантину. Послаблення карантину допускається в тому разі, якщо система медична готова до прийняття більшої кількості пацієнтів. Наразі поки що зберігається тенденція до зростання пацієнтів, які інфікуються, і рішення про припинення карантину, воно є виключно політичним і обґрунтованим економічними питаннями. Тобто це більше рішення міської влади, пов'язане з можливим колапсом по платежам. Якщо брати медичний аспект, то, на жаль, він говорить поки що про те, що кількість захворівших буде зростати, і просто його, цей карантин, варто було оптимізувати. Таким чином, як це зробили в Швеції. Заборона виходити людям, які мають понад 60, а також мають групу ризику, а також допустити до роботи виключно тих людей, які мають позитивні імуноглобуліни G, і таким чином можна визначити, хто є з них імунним, і молодь може приходити на роботу з дотриманням усіх правил соціального дистанціювання. За таких умов, підкреслює пан Віктор, послаблення карантину не матиме надто поганих наслідків. Ну а ціллю загальнонаціонального карантину для кожної країни було ніщо інше, як максимально розтягнути пікове навантаження COVID-19 у часі, аби оптимізувати медичні резерви. Відтак саме після проходження піку карантин можна послаблювати. В Україні ж епідемія ще не пішла на спад. Про це говорить кількість інфікованих. Поки у нас немає тенденції до спадання кількості інфікованих, ми піку не досягнули. Пік буде досягнутий тоді, коли крива інфікованих і крива смертей буде мати тенденцію до зниження. Якщо ми зараз маємо, то в середньому реєструється по Україні 500 випадків, по Закарпаттю в середньому 20 випадків в день. Тобто до тих пір, поки не буде, наприклад, падіння на 10, 7, 5 випадків в день, ми не можемо говорити, що ми пройшли пікове навантаження.
Тож пік епідемії у нашій країні зараз або ще лише буде. Все залежить від статистики, яка останнім часом є невтішною. Тому чи є безпечним зараз послаблення карантину у декотрих населених пунктах? Це питання є неоднозначним, адже людям у сьогоденні не тільки вірус страшний, а й безробіття. Заручником пандемії в Україні став малий та середній бізнес, який залишився без підтримки влади. Жителі кажуть, хотілося б, щоб державну політику під час епідемії не перетворювали на лебідь, рак та щуку. Адже за всією цією трагедією – людські життя. І влаштовувати експерименти в цій ситуації недоречно. В Україні вже майже 12 тисяч інфікованих коронавірусом, тільки 502 випадки за останню добу, 9 померлих. Загалом за час пандемії в Україні вже заразилися майже 12 тисяч людей, 288 померли. Водночас 1500 пацієнтів недугу побороли. Карантин, запроваджений в Україні у зв'язку з епідемією коронавірусу, буде продовжений до 22 травня, але з 11 травня будуть діяти певні пом'якшення. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Так, з 11 травня відкриють парки, сквери, зони відпочинку, салони краси, перукарні, літні майданчики окремих кафе та ресторанів, стоматологічні кабінети. Дозволять працювати адвокатам та нотаріусам, але при цьому заклади мають до дотримуватися певних умов. Про відкриття ТРЦ поки не йдеться. Трансформація системи в інтересах пацієнта. 1 квітня в Україні офіційно розпочалася друга частина медичної реформи. Як в умовах карантину її реалізовують у Виноградівській районній лікарні – дивіться далі. Незважаючи на пандемію COVID-19 і карантинні обмеження, спричинені нею, з 1 квітня в нашій країні розпочався другий етап медичної реформи. Згідно з нею, гроші йдуть за пацієнтом. Лікувальні заклади укладають угоди з НСЗУ, яка виділяє найбільше коштів тим установам, в які найчастіше звертаються хворі. Звідси шалена конкуренція. У Виноградівській районній лікарні вже почали впроваджувати реформу в дію. Наша лікарня в тому числі прийняла в цьому участь і заключила договір з НСЗУ. На даний час нашою лікарнею заключено договір на 13 медичних послуг. Це є досить хороший такий показник. Другий етап реформи передбачає реконструкцію певних відділень та забезпечення закладів необхідним обладнанням. Щодо останнього, то у Виноградівській райлікарні вже наявна апаратура для ендоскопічних методів дослідження. В нашій лікарні буде проводитися реконструкція приймального відділення під відділення екстреної медичної допомоги. На даному етапі у нас йде виготовлення ПКД і експертиза цього проєктно-кошторисної документації для приймального відділення, де ми будемо отримувати централізовану повністю апаратуру, починаючи від лабораторної апаратури для лабораторної діагностики, комп'ютерний томограф, рентген, апаратуру для рентген-діагностики. Але це все ми будемо отримати централізовано. На даний час лікарня забезпечена поки що ендоскопічними апаратурою для ендоскопічних методів обстеження, тобто це колоноскопія, фіброгастроскопія, бронхоскопія, цистоскопія. Пан Олександр, як і чимало інших його колег, вважає, що реформу у час пандемії не завадило б відтермінувати. Та маємо те, що маємо, і роботи з її впровадженням просуваються й в умовах карантину. Водночас жителі Виноградівщини не дочекаються, коли обмеження закінчаться. А сам карантин вже надоїв? Дуже. Вже, ну, як-не-як вже це хоче в школу, лише вже не будемо йти, як я чула. Надоїв дуже і надоїв. Хочеться вже нормального життя, берегтися і жити нормально, але там десь притримуватися, що як мінімальних, яких можна засобів там безпеки. Це й не дивно, адже близько двох місяців ізоляції не можуть не набриднути, але маємо усвідомлювати, що дотримання обмежень зараз можуть пришвидшити скасування карантину, ба більше – врятувати нам життя. Карантин і закриті школи не завада навчанню, адже при правильній організації процесу успішно вчитися можна і дистанційно. У Хуській гімназії-інтернаті онлайн уроки проходять не лише цікаво, а й творчо. Як закладу вдається зробити навчання вдома не менш ефективним та продуктивним, ніж до карантину, дізнавайтеся із наступного сюжету. А якщо я скажу відоме писака, це ж спільний рід і може бути і середній, три роди. Я думаю, що не можна так казати. А чому не можна?
Вчителька української мови та літератури свій урок розпочинає, як і раніше, в стінах школи, хоча і у пустому класі. Через карантинні обмеження з дітьми змушена спілкуватися через монітор комп'ютера. Жінка каже, дистанційне навчання для неї не новинка, адже й до цього часто проводила уроки онлайн. Однак полюбити такий формат так і не змогла. Я прихильник різних інновацій, але я кажу, що людство не винайшло нічого кращого наразі, ніж класна урочна система. Тому що навіть через скайп ми не бачимо очей, ми не бачимо погляду, немає енергетики. Це так класно. От я зараз вам розказую і мурахи по шкірі. Коли ти заходиш, тут сидять діти, і вони вже, не знаю, напевно, за мімікою, за тембром голосу визначають, ага, буде контрольна, ага, ми контрольну написали так, а вона щаслива, напевно, ми написали класні твори. Вчителі зв'язуються з дітьми через найрізноманітніші платформи, серед них Zoom, Viber або ж Classroom. І хоч до нового формату навчання вже звикли як працівники гімназії, так і її учні, однак з певними незручностями стикаються і досі. Ми завжди мріяли, щоб більше працювати індивідуально з учнями, ми тепер маємо таку можливість, але ми вкрали від себе своє життя. Тому що ми працюємо вже не в дві зміни, а інколи навіть в три. Тому що розуміємо, йдемо на поступки інколи, тому що у нас діти не лише з Хуста, у нас діти з району, з інших районів. І інколи з таких віддалених сіл, де не то, що інтернет не завжди буває, навіть світло не завжди буває. І тому ми з розумінням ставимося до того, що якщо десь інколи дитина присилає завдання навіть вечором. Задля зручностей вчителів їм дозволено проводити уроки, як і раніше, на робочому місці. Однак цим дозволом користуються лише кілька працівників гімназії. Інші ж, як і належить, уроки ведуть з дому, розповідає директор навчального закладу. Якщо вчителеві зручно займатися в кабінеті, то ми дозволяємо вчителям проводити заняття із кабінетів. Для цього кабінети наші відповідно забезпечені всім необхідним. Учні школу не відвідують. Якщо потрібно провести якісь наради при директору або педраду, ми це робимо, звичайно, онлайн на платформі Zoom. Вчителі кажуть, окрім очевидних недоліків, дистанційне навчання має і багато переваг. Адже в таких умовах учень починає усвідомлювати, що його знання та вміння залежать тільки від нього, а вчителі – лише гвинтики у цьому процесі. Та найголовніші переваги такого навчання нині – воно безпечне, дозволяє отримати нові знання та уберегти здоров'я. На Тячівщині у селі Нижня Апша триває будівництво дитячого садка. Зводять його не перший рік. На якій стадії спорудження нового ДНЗ знають наші журналісти. В Нижній Апші на Тячівщині проживає більше 9,5 тисяч людей, і тут немає жодного садка. Місцеві або возять малечу в ДНЗ в сусідні населені пункти, або залишають вдома. А тому будівництво в селі такого закладу було вкрай необхідним. Кілька років тому надія з'явилася, і тут нарешті почали зводити дитячий навчальний заклад. Проте через проблеми з фінансуванням невдовзі проект призупинили. Були там нюанси, за те, що, наприклад, там спочатку одна фірма будувала, і потім в зв'язку з інфляцією вони прервали договір, і потім знову був тендер, об'явили тендер. Минулого року роботи відновили, і наразі ДНЗ зведений. Тут є своя автономна котельня, яка працюватиме на твердому паливі. Їдальня, санвузли, приміщення, де діти гратимуться, є спальні та актова зала. Розрахований садок на 4 групи, загалом на 100 дітей. За 2 роки вже дуже багато що зроблено, вже повністю внутрі всі роботи практично закінчені, там плітка все вже покладена, все зашпакльовано, тепер починаємо роботи по фасаду. Надіємося, що за півтора місяця вже і фасад буде готовий, і думаю, що якщо буде фінансування, то до кінця року ми зможемо здати його в експлуатацію. Щодо фінансування, воно спільне. Кошти виділено з Державного фонду регіонального розвитку, районного та сільського бюджетів. Будівництво там почалося на плані до ФРР у 2018 році. Тоді було освоєно все в кошті 2600. Це разом з місцевим бюджетом. Потім в 2019-му виникло питання. Є народний депутат, який спочатку звернувся до уряду, віце-прем'єр-міністра Геннадія Сутка, і порушив питання фінансування, з ДФРРу ряду соціальних об'єктів Тячівського району.
як немає, і не значає. Додамо, що це не єдиний проєкт, який наразі реалізовують на Тячівщині за кошти ДФРР. Паралельно в селі Терново перебудовують на школу лікарську амбулаторію. Для них доба розпочинається о 20:00, а надійна охорона рубежів своєї держави є справою честі. 30 квітня охоронці українського державного кордону відзначають професійне свято. Втім, цьогоріч через карантинні обмеження святкування відбулося без урочистостей та традиційних шикувань на плацу. Ось так урочисто і святково відзначали День прикордонника у Мукачівському прикордонному загоні рік тому. Шикування на плацу, демонстрація техніки та нагороди найкращим. Зараз формат святкування дещо змінився. Урочисті заходи в Мукачівському прикордонному загоні не відбуваються, проте увесь підлеглий персонал привітали як голова Державної прикордонної служби, так і керівник Західного регіонального управління, звичайно ж, начальник Мукачівського прикордонного загону. Крім того, всі військовослужбовці, які заслуговують на подяки, грамоти, медалі, всім будуть вручені ці відзнаки, але вже саме на підрозділах, де вони безпосередньо несуть службу. От, згодом, звичайно, як знімуть якісь усі карантинні обмеження, звичайно, що ще будуть у нас свята. Боротьба з незаконними збройними формуваннями, терористичними загрозами, наркотрафіком, торгівлею людьми, протидія нелегальній міграції, контрабанді та навіть поширенню небезпечного вірусу. Такі щоденні завдання Державної прикордонної служби України. 30 квітня в Україні традиційно відзначили усіх тих, хто стоїть на сторожі наших рубежів. Саме ця дата була встановлена на честь 100-річчя прикордонної служби. Цей час до традиційного захисту кордонів додала ще й боротьба з коронавірусною інфекцією. Ну, зараз на ділянці Мукачівського прикордонного загону працює лише один пункт пропуска. Це пункт пропуска Дяково на українсько-румунському кордоні. І здебільшого там зараз відбувається оформлення саме вантажних транспортних засобів, так як пасажиропотік значно впав. Незважаючи на святкові заходи і карантин, по периметру нашої держави несуть службу майже 2000 прикордонних нарядів. Не припиняють свою роботу оперативні підрозділи, військовослужбовці, які цілодобово стежать за прикордонням та надводним простором за допомогою технічних засобів. Варто додати, прикордонники були в числі перших, хто став на захист державних рубежів в умовах боротьби з коронавірусною інфекцією і робили все можливе для того, щоб зупинити поширення хвороби на території України. Охорону кордону ніхто не відміняв, і на сьогоднішній день для забезпечення надійної охорони кордону на ділянці Мукачівського прикордонного загону приступлять до виконання своїх обов'язків більше 300 прикордонних нарядів. Незважаючи на те, що пункти пропуска зараз майже всі закрито, але ділянка, так звана зелена ділянка кордону, все ж таки охороняється, і попри будь-які свята, погодні якісь умови, ви можете бути впевнені, що державний кордон України на ділянці Мукачівського загону завжди надійно захищений. Молодий мукачівець, який влаштував смертельну ДТП, у стабільному стані. Про це розповіли лікарі Мукачівської центральної районної лікарні. Хлопець потрапив до лікарні у важкому стані. Тоді у мукачівця 1998 року народження лікарі діагностували політравму, черепно-мозкову травму, шейно-спинальну травму, забійні рани голови, тупа травма живота та грудної клітки, травма обох нижніх кінцівок та травматичний шок. Зараз, за словами лікарів, хлопець вже у стабільному стані, його життю нічого не загрожує. На Мукачівщині водій ВАЗу врізався у вантажівку МАН. Аварія сталася 3 травня близько 12-ї години неподалік села Верхній Коропець. Патрульні розповідають, що водій ВАЗу на великій швидкості не впорався з кермуванням, не врахував дорожню обстановку та влетів у великогабаритний транспортний засіб МАН. Вантажівка була припаркована на місці дорожніх робіт. На водія було складено протокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП». Там винесли постанову за частиною першої статті 126 «Керування без відповідних документів». Другий етап капітального ремонту дорожнього покриття на площі Шандора Петефів у Ужгороді стартував. Загальна вартість цього етапу – 20 мільйонів гривень. 30 квітня розпочалися роботи на ділянці між двома перехрестями вулиць Капушанської та Швабської.
Наразі передбачено проведення ремонтних робіт на ділянці біля Петефі, вулиця Толстого-Пушанська. Значить, буде проведено монтаж водопровідної мережі частково. Значить, буде проведено влаштування, зроблено, значить, бетонної основи, корита, георішітки встановлення та монтаж покриття з бруківки. Цю частину планують завершити на протязі півтора місяців. Водіям варто бути уважними. У зв'язку з ремонтними роботами рух автотранспорту буде обмежено зі зміною його напрямку, як показано на схемі. Відповідні дорожні знаки встановлено. Спортивний директор Минає Михайло Кополовець поділився думкою про екс-керівників і власників Говерли Олександра і Нестора Шуфричів, а також тренера В'ячеслава Грозного. Під час інтерв'ю Кополовець сказав, що вищезгадані особи просто вбили закарпатський футбол, адже насправді їх завжди цікавили гроші, а не спорт. Більше про це на сайті М-Студіо. Леви, тигри, вовки, бізони, лами та навіть верблюди – таке товариство можна побачити не в Азії і не в Африці, а на Закарпатті. Точніше, на Міжгірщині в екопарку, який отримав назву «Долина вовків». Частина з них сюди потрапила в незадовільному стані. Та їх вигодували та оточили турботою. Зазвичай це місце любили відвідувати і туристи, втім зараз через карантинні обмеження людей тут не побачити. Як живеться диким тваринам в екопарку – зараз. Дивіться далі. Першими в екопарку з'явились вовки 2 роки тому. Кілька маленьких вовченят Юрій Тюх викупив у браконьєрів. Зараз їх вже не впізнати, вони дорослі та самостійні. А от у пари білих полярних буквально кілька днів тому з'явилось поповнення. Всім побачити маленьких поки не вдалося нікому, лише почути їх голос. Та згодом, окрім вовків, тут оселили ще й з десяток інших видів тварин, серед яких і хижаки, і копитні. Так, тварин багато різних видів є. Копитних додавалося багато. Там олені різних видів, 3 види є оленів, там ще якісь там козироги, оці барани горні, верблюди, альпаки, лами. Якщо раніше відвідувачів тут вистачало, то зараз від товариства людей тварини відпочивають. Так, на карантині вже більше місяця, а туристів немає з Нового року. На Новий рік як були, і дотепер нікого немає. Символічна плата, яку туристи платили за відвідування екопарку, йшла на їжу для тварин. А от зараз купляти харчі власнику цілком і повністю доводиться за власні кошти. А їдять тварини немало. Годую за свій кошт зараз, а їдять вони немало. Там одна корова чи кінь на 4 дні хватає. Купляємо коні, корови. Свинину не кормимо, тільки говядина і конина. Найбільшу увагу привертають, звісно, хижаки – тигри та леви. Здається, ці граційні киці на відвідувачів не звертають жодної уваги. Втім, краще їх не дратувати. Зараз у вольєрах тиха година. Після обіду тварини полюбляють подрімати, а заразом і поніжитись в променях весняного сонечка. Тож в цей час їх краще не турбувати. Найбільш миролюбиві мешканці екопарку – це копитні. Вони скучили за людьми і залюбки зустрічають нових відвідувачів. Це самка бізона, їй 2,5 роки. Чекаємо поповнення. Серед новоселів екопарку 2 верблюди – Жора та його подруга-білявка Сніжинка. Це верблюд Жора, йому зараз 2 роки, він рік назад привезений, був у дуже поганому стані. Зараз він вже реабілітувався, відкормився, ну, хороший верблюд став. І зараз подружку йому придбав, оцю, її рік зараз, це Сніжинка біла. Деякі з тварин зовсім ручні і ведуть себе як свійські домашні. Це лама. Лама – це родина верблюдових. Вона дуже схожа на альпак, але лама більша від альпаку. Так, така різниця між ними. Частина тварин сюди потрапили в незадовільному стані, та їх вигодували та оточили турботою. Втім, залишаться тут не всі. Хтось же незабаром покине екопарк. Найцікавіші тварини – це копитні, тому що їх можна вирощувати і випускати в дику природу. Там якось поповнювати екологію у Карпатах, там відновлювати популяцію тварин, які зникли колись, бо деякі види зникли, деякі є зникаючі види, теж їх треба відновлювати. Оце найцікавіше. А оці хижаки, вони тільки так, для демонстрації туристам, їх же не випустиш не в дику природу, ніде, тільки так і мають бути. Після того, як закінчиться карантин, туристи знову зможуть побачити цих екзотичних мешканців парку. Ну і цілком можливо, він поповниться і новими жителями, які тут знайдуть собі прихисток.
Протягом усього тижня на Закарпатті дощитиме. На сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології повідомляють, сьогодні буде хмарно з проясненнями, на більшій частині території часом дощі. Вдень 14-19 градусів тепла, у горах місцями вночі до 2 градусів тепла, а вдень 5-10 тепла. Завтра, 5 травня, буде теж хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, окремі грози. Температура повітря вночі 3-8 градусів тепла, вдень 10-15, у горах місцями 3-8 тепла. 6, 7 та 8 травня температура суттєво не підвищиться, дощі також не припинятимуться. На цьому тьому на все і вже завтра дізнавайтеся про таке. Життя під час карантину. Враження хустян. Карантин – не завада. Реконструкція триває. Таким був випуск новин понеділка. У студії працювала Світлана Бобуська. Дякую за увагу, гарного настрою і тільки приємних новин. До зустрічі!